Життя учителя – це постійна праця, самовдосконалення, самопідготовка, робота з учнями. Учитель – це людина, яка все знає, бачить, допомагає і живе не для себе, а для інших. Учитель – це людина, яка вносить все саме світле в життя кожного з нас. У всіх країнах вчителів поважають, вважають ідеалом культури, моралі та всього самого прекрасного. Життя твоє, усе як на долоні, по краплі душу іншим віддаєш. Хоч вчора втома, не людська й сьогодні, любові й праці ти не знаєш меж. Хвилина вільна рідко випадає, і осінь рано тулиться до скронь. Ти не засмучуйся, бо світ весь зігріває, учительських сердець палкий вогонь. Шановні викладачі, вас вітає творчий дует у складі студентів 31-ї фельдшерської групи Кобзаря Івана та Козак Софії. Плакала